привіт всім, друзі. Рішив зробити майку для свого тракторця, для свого трудяги, тому що вже він дуже грязний, порошний, в кабіні дуже порох великий. Ось так, дивіться, це все треба відмити, щоб воно все нормально було. Порох, дивіться, який порох. Це все гарно відмиємо. Далі будемо мити сам трактор. Ну що ж, тоді почнемо, друзі. Так, друзі, все, кабіну я відчистив. Ну ось так, тепер вона чистенька. З торпеда гарно блистить. Ось, щиток приборів нормально видно тепер, нема поруха. Так, ось це, так. Тепер виглядає тракторець, гарно відчищений. Внутрі, звісно, поки що кабіни. Ну що ж, тепер, друзі, приступимо до зовнішньої мойки трактора. Дивіться, який він весь грязний. Що ж, приступимо до мойки самого трактора з зовнішньої сторони. Так, друзі, дивіться, красота, що в нас виходить. Що, вже відмив цілий трактор, зніму вам. Подивитись на чистий тракторець. Так, друзі, домив я свого тракторця. Ось тепер зовсім другий вигляд має. Ось. Гарний, чистий. Двигун чистий.
кабіна теж чиста. Бачите, після мойки в кабіну вода не потрапляє. Ззаді я його відмив. Знизу. Кому, друзі, понравилось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду всім дуже вдячний. Далі наступне відео буде обзор трактора. Повністю повний обзор трактора буде наступне відео. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, жміть колокольчик, щоб нічого не пропустити. А далі, думаю, десь на другий тиждень або скорше випущу повний обзор трактора ДТЗ-5504К. Дякую всім за увагу, друзі. Підтримайте канал підпискою, тому що то канал вроді просмотри є, відео є, а канал плюс-мінус на місці стоїть з підписками. Так що підписуйтесь, друзі, буду виставляти багато другого відео. Всім дякую за увагу, дякую за просмотри, за лайки, за підписку. Всім удачі, друзі!